Незважаючи на те, що виступ німецьких діджеїв Milk and Sugar затримався більш ніж на 3 години, шанувальники все ж гаряче зустріли їх. Схоже, любов української публіки та музикантів взаємна, адже хлопці вже почуваються своїми як у Києві, так і в Одесі, Львові та інших наших містах, назви яких поки що вимовляють із зусиллям. Минулого тижня дует виступав на масштабному німецькому фестивалі клубної музики, проте ексклюзивно для М1 діджеї зізналися, що мріють побувати на Казантипі. Як і зазвичай, сьогодні я питиму, а він буде грати діджей-сет. Ми знаємо, що наш трек «Let the Sunshine» став справжнім хітом минулого року, тому завжди розпочинаємо з нього. Окрім того, до Києва ми привезли наші нові сингли. Хочеться якнайшвидше поділитися ними. Прем'єра нового хіта від «Milk and Sugar» відбудеться уже 23 серпня. Музиканти розповіли, що це буде мікс електронної музики та латинських мотивів. Раніше німецький дует уже співпрацював з Бобом Сінклером, Джанет Джексон, гуртом Джамірокваї, Ашером та іншими співаками. Hi, we are Milk and Sugar. And you're watching M1.